Один раз я тебе знімав в рекламі. Да? Ти що не ну да, звісно, ти не пам'ятаєш. Тільки я тоді був товстий. Ти сказав, що типу суржик – це не просто там суміш мов, але це про напівтони і про шероховатості. Раніше латекс-фауна була про екзотику і про всяке таке, то зараз в латекс-фауні дуже багато батьківщини. А довкола волі, куди оком кинь, були коли двоє ми, нині ти один. Я не люблю увагу до себе. Саме тому ви знімаєте такі кліпи. Коли я вже це відфоткався, відійшов, я завжди перепитую: слухай, я тільки що не вів себе як козьол? Ні після одної тренування фізичної я не відчуваю такої втоми, якої ти відчуваєш після цього гадського вокала. Можеш встати зранку в суботу, вийти, а перед тобою зарізали свиню. Ти бачиш, як тече кров по асфальту. Я ніякій іншій країні, окрім України, жити не хочу. Як тобі враження? Добре. Дуже добре. Сьогодні на Фабричній 12 дуже бажаний мною гість – це Дмитро Зазюлін, фронтмен гурту «Латекс-фауна». Це моя особиста любов, музична, публічна, і я просто надихаюсь цією особою, цим музикантом, цим артистом, цим копірайтером, цим поетом, не побоюсь цього слова. Сьогодні ми матимемо також експеримент, тому що зазвичай музиканти приїжджають із несподіваними складами типу Unplugged, але зі своїми музикантами. Але ж сьогодні ми маємо зовсім іншу реальність, в якій акомпонувати нашому музикантові будуть місцеві музиканти в рамках єдиного мистецького простору. Це було непросто підготувати повне аранжування до приїзду артиста і без репетицій записати виступ наживо таким великим складом. Це виклик, в першу чергу, для мене, для Євгена Філатова, тому що ми займалися цим всім. Це виклик також і для артиста грати не в своїй зоні комфорту зі своєю командою, а бути ніби гостем на сцені, виконуючи свої пісні з незнайомими артистами. Це мрія, яка втілюється від випуску до випуску під час війни в місті Чернігів за адресою Фабрична, 12. Я дуже чекала на цю розмову, чесно, як фанатка. От я навіть казала вчора Євгену, що не як до роботи вже ставлюсь до цієї зйомки, а дійсно от частково чекаю на зустріч з тобою як фанатка латекс-фауни. Поціновувачка. Ну, як фанатка чекала. Тому що от є таке відчуття, що ми з тобою дуже близько знайомі, хоча насправді бачимося вперше. Ну, типу... Один раз я тебе знімав в рекламі. Да? Ти що не ну да, звісно, ти не пам'ятаєш. В рекламі Samsung, де ви ходили по воді, це була моя ідея. Щось там скла і металу. Так, да, зі скла і металу. Ще потім ми були в студії, де записували войсовер ваш. Манівців? Це ж пліт? Так, це ж я тобі тоді говорив. То був я, той хлопчик був я. Тільки я тоді був товстий. Бачиш, яка прикольно. Манівців. Так. Казав, що треба не фу в кінці казати, а у. А це вперше в житті в мене було відкриття. Я просто була... Казав, писав, говорив. Я, до речі, зараз... У не складове. Прикольно. Я зараз тренуюсь, коли дитині читаю казку, оці закінчення, тому що перевчитись доволі складно, коли ти все життя фу і фу. Але звучить воно прикольно, так. Через то у білорусів є ж, ти знаєш, в них є у, це не складове. Ні. У них отака є у, яка, типу, отак. Це в них, типу, як ви, яка закриває склад. Казав, писав, говорив. Прикольно. Ой, клас. Чернігів – це любов. Постав продаватися чернігівська, так ніхто не хоче купляти. Прикольно. Батинки в паску. Ну, ти бачиш, ти сам мене на цю тему наштовхуєш, але перше, що хотіла сказати, і спитати про назву «Латекс-фауна». Я взагалі фанат неймінгу і вважаю, що «Онука» – це дуже класна назва. Вона просто уже, коли там світло, промінь, простір, оце все вже, якби трошки вторинне. Мені здається, що вперше мені вдалося встрягти от з цією тематикою, коли кепслок ще був дозволений. Але «Латекс-фауна» також супер назва. Це взагалі, я не знаю, ти розповідав про історію цієї назви? Колись десь чи ні? Я розповідав, зазвичай питають, чого «Латекс-фауна».
Але латексфауна – це теж перший і єдиний раз в моєму житті, коли я продав неймінг самому собі і нашим пацанам. Бо я як рекламник багато разів працював над неймінгом, і в мене ніколи це не вийшло. А от латексфауна я запропонував хлопцям, як групі. Ми разом вирішували, бо в нас було два варіанти: Silicon Python і латексфауна. І Silicon Python пишеться тяжко і довго, і там Python. А латексфауна – це X всередині, і ми подумали, ми, пам'ятаю, просто з репи йшли. Я кажу, вони такі, ні, в принципі, що нормально. Я кажу, поняв, кажу, це будуть як каучукові тварини, тваринки з такі, які резинові. Вони такі, в принципі, ок. Голосуємо? Латексфауна? Вони такі, да. І всі так одноголосно, латексфауна, окей, пішли. І так. А ми цю назву придумали, тому що в нас спочатку з'явився трек «Аяхуаска», і ми думали, що цьому звукові, який цьому звукові буде пасувати неймінг. І саме латексфауна, нам здалося, що він туди пасує. І іменно, щоб воно було чуть-чуть і дебільне, на грані якогось дебілізму і красоти. Як все мистецтво прекрасне. Дивись, мені дуже сподобалось, як Альберт Цукренко назвав вас, overground. Це так класно, що, underground, який став, мейнстрімовим, да, частково. Поп, можна сказати. Ти сподівався таких масштабів? Я сподівався менших масштабів. Я завжди хотів бути такою, групою київською, як сильно клубною групою, де це завжди більше не про концерт, а про вечірку, про тусовку, про щось дуже таке, нішеве, але для такої аудиторії, яка у нас склалася. Але виявилось, що такої аудиторії досить багато, і ми стали більшими, ніж я собі уявляв. Зі мною так само насправді сталося, але це вже закотилось назад. Ти і суржик, мені здається, це такі поняття, які є єдиним цілим. І я пам'ятаю, що коли з'явилось взагалі вперше в стрічці, там ще в якійсь доісторичній соцмережі ваше відео Lime, то просто всі мої друзі постили із такими, що я не чула або я не чув більш гармонійного вживання суржику взагалі музикально. Мене в тобі все устраює, особливо липень, особливо липень. Я така думаю, так, треба подивитись. Подивилась і тупо замерзла. Якщо чесно, мене це порвало. Я кілька разів поспіль подивилась, тому що я не очікувала, що це буде такий суржик, що це буде такий звук. Там і суржик був дуже прикольний, тобто не якийсь такий... Він на стілі, він не то, що на стілі, він ще дуже тонкий, і мені сподобалось, як ти сказав, що суржик – це не просто суміш мов, але це про напівтони і про шероховатості. Боже, краще про суржик взагалі сказати не можна. Я це явище досліджую, люблю, я про нього багато думаю. І що цікавого, що моє ставлення до нього з життям дуже змінилось. Я навіть заглибилась, що таке суржик. Слово суржик етимологічно значить суміш зерен і жита. І що є прецеденти в інших мовах, але саме поняття суржику це стосується саме міксу української і російської мови. І я знаю, що ви з війною, відійшли від цього, зрозуміло, щоб не використовувати цих слів російських в своїх піснях. Але я, наприклад, з війною... Морфем, можна навіть сказати, не слів, тому що слово ж змінюється. Нравиться і нравиться – це ж різні слова. 100%, так. І мій досвід, навпаки, мене в суржик привів із повномасштабним вторгненням, тому що якщо раніше у мене така була філігранна українська мова, я її добре доволі знаю, така книжкова, святкова, вишкалена, це не жива мова. А коли я стала розмовляти виключно українською мовою, з дітьми і так далі, то вона нашарувала на себе багато слів суржика, що для мене це свідчення того, що мова жива, тому що від няні слово «нельзя», наприклад, неможливо відділити, і воно вже в мене «нельзя». Як можна замінити слово «конечно»? Тобто, і коли мова, тому що російською, коли я розмовляла, дуже багато матюкалася. В українській немає мату. Дідька лисого казати, якось, це не мій стайл. Там дуже багато класних ідіом, офігезних, але таких
Згори летів. Ну, я там про гуси, да, то там дуже багато. Там цілі підбірки, що можна просто читати, зачитатися. Але насправді, що хочу сказати, що в житті я суржик стала свідомо використовувати як засіб оживлення мови, тобто вона стала для мене більш гармонійною, живою мовою, якою розмовляє жива людина, а не десь під камерою, там, а потім все закінчується. Тобто у мене навпаки сталося. Будуть ще пісні з суржиком? Я хотів би, знаєш, я ніколи не розказував про те, чого... Я завжди розказував, чого суржик, це як стилістичний художній прийом, це прикольно, але ніколи не розказував про те, що мені, коли я вперше відкрив це під час сонграйтинга, я написав «Я симпатичний, я тобі нравлюся», я подумав, що це водночас так наївно, але так глибоко і так розкриває героя, що я подумав, що мені так прикольно тепер отакими вульгаризмами, не в плані, що це вульгарно, а вульгарість, типу, як обидяними речами, дуже простими говорити про щось дуже, дуже глибоке. Тобто, бо сказати ж людині, замість того сказати, я тебе кохаю, типу, там щось сказати, мене в тобі все устраює, це набагато глибша і фундаментальніша признання і прийняття себе, ніж сказати, мене в тобі все влаштовує. Це буде взагалі не про то. І мені надалі було дуже прикольно і цікаво експериментувати з цим, щоб шукати нові сенси. Бо це нашарування сенсів, коли ти це все використовуєш. І я з цим досить довго і тривалий час грався. Можу продовжувати гратися ще. Але зараз, наприклад, мене потягнуло на таку поетичність а-ля 50-х років. Я знаю, тобі Тютюнник подобається. Тютюнник він прозаїк, але Тютюнник, якби він був у віршах. Коли мені дуже подобається приглядатися до деталей. І коли маленька деталь дуже багато розкриває в мізансцені. Зараз мені просто зараз це стало цікаво. Плюс, звісно, через війну з'явилось набагато більше пієтету до рідного краю. Якщо раніше латексфауна була про екзотику і про всяке таке, то зараз в латексфауні дуже багато батьківщини. Хоча не сказати, що ми нікуди не їздимо. Ми 4 рази були в турах, але зараз надихає і тягне, і хочеться оспівувати іменно те, що з батьківщини. Звичайно, те, що стає таким і саме таке поцінованим. І насправді останні ці релізи, це ж уже таке поетична історія, це дорослішання таке певне. І мені, наприклад, Буревій, знаєш, що нагадав по настрою Тореадори з Васюківки. Так. І я про це думаю, а потім я згадую, що ти мені колись говорив, що у вас буде реліз, де трек трошки, тобто я забула про це, але наскільки я відчула цей настрій. І такий же ж добрий цей трек. Народився, одначе норовливий я, але ліпша вдача у мого коня, але ліпша вдача у мого коня. Гордий та невпертий грива Буревій, утікай від смерті, коннику ти мій, утікай від смерті, коннику ти мій. Скільки ми минали шибенець і куль, скільки зчарували молодець красуль, скільки зчарували молодець красуль. А довкола волі, куди оком кинь, були коли двоє ми, нині ти один, були коли двоє ми, нині ти один.
Народився, одначе норовливий я, але ліпша вдаченька у мого коня. Можливо, якийсь час там тому суржик вважався вашою родзинкою, концептуальною особливістю. І отут ви, свідомо від цього відмовляєтесь. І що залишається, окрім того, що у вас вже також дуже багато всього є і заслуг, і певних стереотипів ваших, але піти в бік спрощення, з одного боку, з іншого боку ускладнення тим, що треба зацікавити слухача без оцих прийомів, це доволі такий сміливий, дорослий дійсно крок. Але мені здається, що в цьому ти можеш розкритися отак по-новому, і це якби поглибить ще більше значення вас як артистів от в цій сцені, яка безумовно, зараз мені є. цікаво досліджувати, наскільки поетично можна буде залізти, наскільки глибока ця нора поетичності. Хоча, поетично я міг писати і до Латекс Фауни, грубо кажучи. Для мене просто було тоді відкриттям цей суржик, для мене самого він став відкриттям. Я подумав, це так прикольно, можна з цим гратися, можна робити дуже красиві речі, оцими дуже інколи навіть тупими словами, але можна робити дуже... Неповторювані, які не можна перекласти на іншу мову взагалі, і без аналогів. Сенси, одним словом, казати дуже багато різних відтінків, показувати. А зараз будемо пробувати досліджувати поетичність. Тож, я не ручаюсь, що я не буду потім юзати суржик. Думаю, що може й буду, а може й ні, я не знаю. Я ж ніколи не знаю, навіть про що буде наступна пісня. Я ж не планую, там якихось тему не задаю собі вектор. Це вже як піде, так піде. От мене, написав пісню з конем і наступну написав з конем. Все, на коней потягло. Я ж не знаю, що воно буде далі. Прикольно. Я чула таку думку, що у нас є велика ніша стьобної музики, в різних жанрах. Тобто, що стьоб – це прямо в українському шоу-бізнесі, там починаючи з 90-х років, це величезна ніша, де сталося багато крутезних артистів, там починаючи з братів Гадюкіних, що вони самоіронізували себе. Потім там ВВ, багато можна кого такого дуже яскравого і масштабного. І мені здається, що у вас, також самоіронія, звісно, присутня, тому що наприклад, той самий кліп на трек «Черкащина» – це ж супер гротеск. Так. Але він виглядає настільки довершено, що непідготовлений глядач може цього підвоху і не помітити. Спустилась ніч і повилазили кицьки, а ми натухались, як вчительські синки. Йдемо вдвох до цих бажальних дискотек, смішні, беззахисні, як вафельки Артек. Самоіронія – це не сама ціль. Це просто як частина відтінку. У нас нема самоцілі самих себе полахати. Ми просто, говорячи про щось навіть серйозне, ми туди додаємо крапельку. Да, крапельку якоїсь натуральності. Бо бути сильно напищеним і себе щось строїти. Насправді ми просто намагаємося завжди, що саме головне, це найбільша розкіш, яка є в житті, це бути самим собою. І тут важливо завжди бути самим собою, нічого з себе не строїти. І мені здається, що у нас виходить нічого з себе не строїти. Мені це дуже подобається, що ми з себе нічого не робимо. І навіть коли ми з себе щось строїмо, всі розуміють, що ми гонимо біса. Це треба заслужити, таку можливість, багато артистів не можуть до цього прийти і потім стають заручниками свого образу, свого... І не може з нього вийти. Він стоїть за сценою, класний нормальний, тіп, з ним базариш, все кльово, виходить на сцену зразу. Або там... І не може вийти, і він уже заручник. Він уже заручник, він сам би хотів, але це уже заручник. Це велика розкіш, мені здається, мати таку можливість. Хотіла поговорити про творчість, звісно, що в часи війни, тому що ми всі ці бесіди ведемо. У тебе, в принципі, від інтерв'ю до інтерв'ю одні такі самі точки, що це там часто алко, наркотики, часто уже оця сексуалізація вас як артистів, кліпи дуже гучні. Але я сьогодні про це не хочу, тому що про це дуже багато сказано. Тут такий простір, в який можна
порефлексувати з приводу дійсно там культури і мистецтва. Мені здається, що не так багато майданчиків і глядачів, яким цікаво там заглиблюватись. Я коли створювала цю програму, мені хотілося створити от таку типу бесіду на кухні, да, двох музикантів, яким болить одне й те саме, які переживають одні й ті самі проблеми, які живуть в часи війни в Україні, які якимось чином можуть гастролювати, виїжджати за кордон. Я знаю, що ваші виїзди за кордон вперше були саме після вторгнення. Я правильно розумію? Так. І наскільки наші артисти і взагалі люди наші креативні, і я в цілому вважаю, що ця війна показала, що українці там незламні, дуже сильні, це зрозуміло. Але перший, як на мене, момент відкриття – це те, що ми креативні. І там у військовій справі, в справі... і це роками. Просто неудобства, скажімо так, називається, вони і провокують тебе на це. Так. Або адаптуєшся. І от рівень креативності зборів наших артистів, це окремий вже вид мистецтва, як мені так здається. Хто взагалі за цим всім стоїть? Як ви придумаєте, наприклад, той самий збір з OnlyFans? Чи я знаю, що у вас кожен збір якийсь суперпродуманий, супер, знову ж таки, креативний. Тут це слово можна використовувати, тому що це якраз про це. Ви з хлопцями разом, чи ти, чи Ні, ми з хлопцями, у нас є відбувається? така дошка, на якій можна малювати маркером і стирати зразу ж. І от ми приходимо і так, пацани, нам треба зробити такий-то, такий-то проєкт. Сідаємо і всі разом штурмимо, що ми як будемо, розписуємо таймлайн. Тут ми виходимо з таким повідомленням, там виходимо з таким повідомленням, говоримо про це, говоримо про це, говоримо про це. І штурмимо. Дуже, от у нас дуже класно виходить з нашим гітаристом Іллею Случанком придумувати всякі ці активності. І, зокрема, там із OnlyFans це якби... з OnlyFans ми всі командою сиділи і от на дошці це все розписували, що за чим, що як буде. Потім ми це прив'язали до кліпу ж нашого і сказали, що хочете подивитися, як цей кліп було знято, заходьте на OnlyFans і таким чином. Це все спрацює. Насправді якось ти не знаєш, як це вийде, бо якось воно само все з собою складається. Да, ти просто думаєш, просто насправді, ніби як повезло. Само собою складається саме те, що потрібно. Завжди. Те, що не йде, воно і не потрібно. Це коли, знаєш, от ти там такий думаєш, треба построїти баню, грошей нема. І такий, а якщо треба, десь вони підвертаються, ці гроші. Коли тобі треба, знаєш, всесвіт тобі підкидає можливості. Я була здивована дізнатись про те, що ти інтроверт. І я впевнена була, що ти от такий, як є, дуже безпосередній, у тебе ж там з відчуттям гумору просто якісь міжорбітальні здібності, як на мене. Але як в тобі живе інтроверт і людина на сцені, причому от в такому вже доволі стереотипізованому образі, який доволі сміливий, доволі гучний, доволі такий дійсно... Той, що виходить за свої якісь рамки, як тобі живеться, як інтроверту, от в цій реальності, коли ти виходиш на сцену, приходиш на інтерв'ю і несеш в собі вже стереотипізовану там твою оцю ауру, всю, яка складається тут з цих цеглинок. Мені складно. І мені на концерти, я взагалі не люблю ходити на концерти. Наприклад, на концерти стояти серед натовпу. Да. Для мене це дуже дискомфортно. Я прям, любиш фотографуватися з фанатами? І коли я виступаю, мене хоча б сцена відокремлює від людей, я більш-менш відчуваю себе комфортно. А от серед натовпу мені дуже тяжко. Я навіть коли в мене завжди були проблеми, чисто мої, психологічні, коли я переходив, наприклад, з роботи на роботу, коли я приходив в новий колектив, я був завжди мега, скований, добрий день, приходив, сідав, тихенько відпрацюю. А потім через кілька місяців я розслабляюсь, виходжу на нормальну цю, і коли я розслабляюся, починаю спілкуватися з людьми. Виявляється, що ти нормальний, так? Так, що я ще й класний. Мене ще й всі починають любити. В нього хороше чувство юмору. Там тири-пири, внімання зразу появляється від жінок. Оказується, що я ще й так же ж навіть не видно, що, поки рота не відкрив. Коли починаєш говорити, зразу ти по-іншому, люди тебе по-іншому сприймають. І тому для мене це прям завжди був стрес.
нова компанія, нові люди. Завжди стрес виходити на сцену. Типа, це... Інколи я його борю, коли вітамін Д приймаю справно, а інколи не беру. От. Інколи буває дуже довго треба адаптуватися. Буває, що прям весь концерт ти одіграєш, так ні разу і не розслабився. От. А буває, що виходиш, і легко пішло. А з часом легше стає? Це відчуваєш? Ну, от, вроді би, зараз стає трошки легше, але все одно, якби, я не люблю увагу до себе от фізично. Типу. Я не люблю... Саме тому ви знімаєте такі кліпи. Ну, типу, я не люблю, взагалі, коли от є компанія людей, і я там в центрі уваги. Це мені не подобається. Я люблю десь там в куточку, типу, під чайок, все. Особо не кайфую від того, що там на вулиці там тебе впізнають. Хтось би подумав, блін, це ж так прикольно, тебе знаєш. Ну, це прикольно, поки це не з тобою стається. Ну, так, взагалі, мені якби... Я стараюся, опять же, навіть коли мене зустрічають там на вулиці, впізнають і просять зі мною сфотографуватися, я буваю якось так стресую, гублюсь, і потім, коли я вже це відфоткався, відійшов, я завжди перепитую, слухай, я тільки що не вів себе як козьол. Ну, типу, бо я міг на фоні цього розгубленості якось... Видаватись, типу, як заносчивим. Да. Хоча я просто трошки зажався. Типу, в цій ситуації. От така от. Не знаю, що з цим робити. Кажуть, піди до психолога, а я не хочу. Ні, ну це твоя концептуальна особливість. Ну, так. Просто так було завжди, і я завжди був сором'язливий все життя. І не любив бути вискочкою, і вискочок страшно ненавижу. А можливо, що це і є от відповідь на те, що ти вдягаєш ці постійно різні маски, і в прямому, і в переносному сенсі. Я, наприклад, щоб не бути собою. Я, наприклад, залипаю на ваші анонси, я передивилася їх всі, і деякі раз по 7, по 12, якщо чесно. І буває, що я так десь залипаю, думаю, подивлюсь анонси. І я от сміюсь кожен раз, скільки дивлюсь, кожен раз сміюсь. І я дивлюсь, що в коментарях стільки класних людей, там Ніна Гринецька, ваша фанатка, точно знаю, вона все коментує. Думаю, ох, Ніна, коли вона співає оце все. Це було чудово. Ну що, а тепер підемо на концерт Латекс Фауни? Ой, Латекс Фауна. Та я щось не хочу. Не хочеш на Латекс Фауну 11 чи 12 квітня в Києві? Не треба. Але зроби нам донат на банку, щоб ми могли купити дрон для підрозділу ГАРД. А хочеш, я на коліна стану? Як це все народжується? Як ти взагалі встигаєш за швидкістю своєї думки, оце втілюєш, знімаєш? Як ви взагалі, як ти там не ржеш, поки ви це все знімаєте? Буває, що ржу, капець. Це дуже смішно. Я не знаю, це окремий вид мистецтва. Крім того, що у вас музика, у вас ще анонси, це як окремий такий стендап музичний. У нас, мені здається, в Україні жоден з артистів, по-перше, так не заморачується, а по-друге, настільки творчо, не до анонсів. Це твоя професійна історія. Да, тому якби мені це притаманно. Інколи я їх придумую просто на ходу. Один раз у мене був такий анонс, один мій з самих любимих, де малий анекдот розказує. Боже, про Чебурашку. Я просто сидів в машині, я просто на цього малого нагортав, і я почав оцю тему робити. Я не думав, що мені треба анонс. Я просто її наговорив і зняв. І потім ржав, потім думаю, слухай, так це ж геніальний анонс. І я потім вже його використав, хоча я не думав, що це буде анонс. Там дуже багато образів вдалих. І мені здається, що це все окремі люди, які частково десь там стаються, коли ти вдягаєш цю маску. Я привик писати сценарії, і ще я в школі постійно виступав. Як не дивно, мною затикали всі ці виступальчі дирки. А що ти робив? Співав? Чи гуморески? Співав, і гуморески, КВНи, все, що на сцені, все, що треба робити. Я, такий артистичний мальчик був. І мною я тільки переходив в любу школу, а я міняв багато шкіл. Але мене в усіх інших школах знали, це той, що виступає. Я коли приходив в якусь іншу школу, казав, о, Зізюлін, ти тепер у нас будеш за нас виступати. І мені це дуже допомагало по навчанню, бо там рішали. Закривалось. Закривали просто, бо я там всі точні науки йдуть мимо. Пропускаю. Якби не виступання, не те, що я учительський синок, я б не був би четверочником і п'ятером. Я би там, деякі предмети були б чіткі 2. Тому що, наприклад,
Я вже з 9 класу вже взагалі ні математику, я вже алгебру, я тупо не сік взагалі. Тобто я навіть не знав, напевно, на 3 навіть, я не знаю. Я взагалі не міг нічого розв'язати. Ну, мені там ставили 7. Типа, він там виступає, слухай, давай його дотягнемо. Ну, і це, слава Богу, мені рішало ці питання. В університеті теж ця тема рішала. Теж ти постояв на сцені. Типу, там. Я грав в Голохвастого. Типу, от. І, мабуть, оці маски, типу, що я так більш-менш можу щось підіграти, і воно типу, мені допомагало це все робити. Слухай, якщо ти не любиш там увагу, інтроверт, ну я все це розумію, я просто впізнаю в твоїх словах от всі свої симптоми, там про те, що сфотографувалися, там замерз, там ой, хоч би пройшли мимо, хоч би не впізнали, там або нова компанія, що дійсно там 2 роки думають, що я якась тупо заносчива. Блін, а виявляється, що я просто дуже соромилась. Ну, да. От, як ти погодився бути кандидатурою до журі нацвідбору? Скажи мені, будь ласка. Мені також пропонували. По приколу. Да? Ну, тобі тупо було цікаво? Я подумав, то, що буде потім, якщо мене виберуть, це буде потім. А зараз, ну давай погоним біса. В мене ще була теж тоді ідея, я її не втілив, бо я був дещо обтяжений певними обставинами. Я думав, оце ж погнати Балбідона в тому плані, що я ж балотуюся як в журі, як суддя. І я хотів зробити промо-кампанію «Перший чесний суддя». Ну, у вас було потім... Це вже потім Зізюкін депутат зібрав. Це вже я потім звідти запозичив туди. Да. Але ізначально ідея була зробити, що нарешті в Україні появиться чесний суд. І я такий суддя, знаєш, це... Я би дивилась тільки заради барашками, з молотком, я суддя. Перший в Україні реформа, суддєвна реформа. Нарешті в Україні будуть чесні судді. Ну, от я хотів це зробити, але не втілив, бо був там дещо в мене не вийшло. Мені також дуже знайоме твоє ставлення до співу. Я знаю, що ти переживательний в цьому плані. І вперше я це почула, коли у вас ще було інтерв'ю з Анатолічем. Я його дивилась. От, і там була ваша репетиція. І це було дуже смішно. Ми дивилися її з Євгеном. І смішно не сама репетиція, а як ти сам себе стібав. Ну, дуже жорстко, дуже смішно. Я впізнала себе просто капець. Але, як я стібав? Я не пам'ятаю. Щось говорив за себе? Та там просто стендап. Ми з Женєю просто дивились, і мені в той момент ти розкрився от саме таким, який ти є. Те, що наскільки, по-перше, ти самокритичний, по-друге, що дійсно в тебе все це не напускне, і наскільки... я би ще раз передивилась цей епізод, тому що це було дуже кльово. І я от хотіла зазначити, наскільки твій спів змінився з цим часом. Ясно, що це досвід, ясно, що це величезна кількість великих майданчиків, фестивалів, сольників, солдаутів. Ти займаєшся співом? Чи я займався. Займався 3 якийсь роки час? Я ходив. 3 роки я займався. 3 роки мені почулося, і отак подіяв. 3 роки я займався, і я от в цьому плані крайне неталантливий. Це я не набиваюсь на компліменти. В мене реально це йде дуже туго. В мене там все воно зажате, і так. В голові, в першу чергу, звісно. Да. І насправді відкриття, коли оказується, а співати треба було так, воно завжди трапляється під час твого реального концерту. Не на уроках, бо на уроках ти ніколи ти не можеш поняти, як його співати. Який там резонатор, що таке, боже, просто отстой. І розумієш, це 1,5 години занять, і я після 1,5 години занять вокалом такий розвалений, що я ні після одної тренування фізичної, ні після бокса, ні після зала, ні після турнічків, я не відчуваю такої втоми, якої ти відчуваєш після цього гадського вокала. Просто приниження відчуваєш? Ні, не відчуваю приниження, але відчуваю просто те, що, знаєш, постійно не виходить. А мрієш, щоб урок закінчився вже? Дуже. Стільки прийшов вже. І оце саме більше я не люблю це, бо мене так лоскоче мені носа, це в мене ніс дуже потім лоскочить. І взагалі, але в якийсь момент ти починаєш це розуміти, але під час концертів. І ти такий, от воно що було. От, все, я запомнив. А тепер все буде легше. Виходиш на слідчий раз, і не виходить. Ти думаєш, де ж воно ж було? Це вловити треба і запам'ятовувати. І так треба розслабитися. Я зрозумів, що вокал – це наука про розслаблення. Я знаю, що в тебе мрія, колись ти озвучив, виступити на KXP. Насправді це і моя мрія. Це круто, що є така можливість. Я хочу тобі сказати, що в тебе зараз настільки ти самовдосконалився, що я тільки бажаю, щоб це сталося. Дякую.
це круто. Блін, я пишаюсь тим, що в артистів є такі мрії, і що насправді вони досяжні, і що все більше наших артистів, там та сама Марина, Так, коли ви записували те інтерв'ю, Марина ще не грала, а от зараз ми вже записуємо, вона вже грала. Коли мені не стараюся хлопці і втікти від думок, коли мені не стараюся втікти від думок, як було перший раз. І це так круто, що все більше в світі дізнаються про нашу музику, про її таку самобутність, неповторюваність. І, звісно, що в сучасній масовій культурі неможливо винайти нове. Ну, це все повторюваність, чого запозичення, ну, це вже семплування, пересемплованих семплів. Ну, мені здається, що це вже зараз вже так виглядає. Але мені здається, що нам вдається щось нове принести не тільки в українську музику, але і в музику світову. І, там, наприклад, там вони вообще, да. Прецедент навіть вашого цього суржика в використанні, ну це ж, я не знаю, мені здається, що можна це запатентувати як якийсь новий вектор. Але це, воно тільки нам зрозуміло. Те, що це нам зрозуміло, це і є в якомусь сенсі наше надбання, що у нас отаке є. І це круто, що є люди, і їх немало, які можуть це зацінити, відчути, відрефлексувати і в цей момент подумати, що так можна було, як це круто, як це ніжно, як це тонко, як це шероховато, і як це дійсно трушно, і по-іншому це не заміниш. Ти переїхав в село. Так. Це такий певний дауншифтинг. От Альона, з якою ми спілкувалися, також переїхала в село. Ми частково живемо, не то щоб в селі, але от на 2 міста. І це будинок, там сад, тобто більш-менш все одно тут інший вайб. Не люблю це слово, ніж в Києві. Замінник – це атмосфера, але воно якби не відповідає. Вібрація. Просто можна... вайб так затягали, що типу як лампове звучання. Є такі. Тобто це такий цілеспрямований ескапізм? Чи якийсь... Цілеспрямований абсолютно. Люди мене якби бісять. І я люблю, виходиш на двір, там нікого нема. Я люблю вийти і піти зразу гуляти в ліс. Я не хочу їхати в ліс на машині, щоб там погуляти. Або піти на озеро, їхати туди на машині. Я хочу вийти і зразу бути там. І я взагалі людина якби сільська. Тальне, де я виріс, мій район Макатерчик, це один частний сектор. Оце тільки в мене там 5-етажка стоїть. Це твоя, так? Так, це моя. Там я живу в 5-етажці. І я виріс серед корів, серед кіз, курей. У мене навіть в моїй 5-етажці, щоб ти розуміла, у мене 5-етажка, двір. А люди з моїх квартир курники поставили, там свинарники, знаєш, ти можеш встати зранку в суботу, вийти, а перед тобою зарізали свиню. Ти бачиш, як тече кров по асфальту. Її шмалять, знаєш. І ти вроді в 5-етажці живеш, тут же розбирають свиню. Або там ти йдеш, там йдуть корови. І я привик до цієї сільської теми, і саме гірше, що може бути, це жити в цих чоловійниках. Це ужас. А я таки пожив на Виноградарі якийсь час. І, це погано. А жити на земельці – це класно. Виходиш зранку. Як ти думаєш, це, з роками приходить, з дорослішанням? Чи від професії, чи від війни? Що це взагалі, це якби люба людина зацінить жити в будинку на землі. Це просто абсолютно інша якість життя. Це просто тупо інша якість життя. Набагато краще. Є ж теорія, якщо б людина жила по сонцю без електричного світла, то не було б там 99% діагнозів взагалі психологічних. Тому що людина має жити по циклу сонця і до цього адаптуватись. Я лягаю в 10 вечора. Я лягаю в 10 вечора, встаю в 5:36 ранку. І зовсім інша реальність наступає після цього. Скажи, які тобі взагалі відкриття в собі дала війна? Як в особистості, як в батькові, як в чоловікові і як в музиканті, звісно? Точно я зрозумів, що я ніякій іншій країні, окрім України, жити не хочу і буду старатись не бути, не хотіти. І я зрозумів, що я люблю Київ, хоча я раніше думав, Київ,
що всі так люблять той Київ? Виявляється, люблю Київ. А так більше, то знаєш, більше по-чесному, такого нічого, якихось в собі відкриттів я не знаходив. Якось так, мені здається, що який був, такий і є. Просто, що деякі речі, до деяких речей прокинувся пієтет. Більше пієтету з'явилося. До яких? До рідного, до батьківського всякого. Ще більше пройнявся пієтетом до Черкащини своєї. От. І взагалі до всіляких місць українських. От, наприклад, от Полісся теж дуже класно. Полісся офігезне. Супер класно. От, хочеться також поїхати десь туди кілька днів провести. Якщо раніше цим зовсім не цікавився, то зараз зацікавився. Наприклад, хотів би поїхати в місця, де жила Леся Українка. Це у нас Новоград-Волинський, да, виходить? Хочеться от там побути. А там Полісся, воно ж трошки друге. Там воно різне. Там навіть от таке екосистемно, ти там їдеш крізь ті ліси, взагалі не такі, як тут. І там, тут воно по-іншому. Хочеться там побути. Я там тільки приїздом побував, а хотілося б побути там більше. Стало більше цікавити наше. От так само, як в латексфауні. Спочатку все було дуже екзотичне, дуже тропічне, а зараз більше все таке тичинівське. Да, і тютюнниківське. От. Тому я думаю, що якось так скерувалося. Що ми, через біль повертаємося до того, що є, і починаємо цінувати. Це взагалі така притаманна людині історія, що маєш, не цінуєш, не маєш, або під питанням одразу починаєш цінувати. Мені здається, що ми та нація, якій дано отаке супер розкішна можливість цінувати, поки ми маємо. І робити все, щоб воно залишилося в нас. Це небагатьом дано в світі. Мчи чим душ ворони до рідних душ, до жони, то не дощ і не гроза, то в сльозах вона у дальніх рукавах чумацького шляху, та хто сповела, і та, яку люблю, у дальніх рукавах чумацького шляху, та хто сповела, і та, яку люблю, де зоря перед сном розмовля з буском стрімголов, як птахи клич, чинемо літня ніч, бо в дальніх рукавах чумацького шляху та, хто сповела, і та, яку люблю, у дальніх рукавах чумацького шляху, та, хто сповела, і та, яку люблю,
Як тобі от враження, особливо для людини, що інтроверт, і для людини, яка досить самокритична, отак от приїхати і зіграти свою пісню з музикантами, тому що для мене особисто це був би стрес, і не факт, що я би взагалі для мене це теж був на стрес. це би погодилась. Я би все одно там запросила, переслухати, прослухати там структуру. Я би не повірила, що там структура буде співпадати, що я би все одно захотіла репетицію, принаймні там якусь теоретичну чи в зумі, щось таке. По-перше, як ти цьому довірився? По-друге, як ти це пережив? А третє, взагалі, як тобі такий досвід? По-перше, я точно знав, що все буде зроблено супер круто, тому що це робили ви з Женєю, якби ви за цим стояли. Тому я впевнений був, що це буде звучати в будь-якому випадку круто. Щодо того, що чи це був стрес, це, звісно, це був стрес. І як людина самокритична, і яка часто там, і недооцінює себе дуже багато в чому. 100%. То сидиш серед людей, які професійні музиканти, які роблять все супер чітко, супер класно. І ти стоїш, соліст серед цих людей. Ти стоїш соліст серед цих людей. Так називається. І це, неудобно, скажімо так, тому що, м'яко говоря, не дотягуєш багато чим. Але начебто ж получилося. Це прикольний вихід із зони комфорту, насправді. Я завжди, і для тебе... будь-що буде. Я завжди так і на сцену виходжу, от коли ти вже тебе, ти розумієш, що це дуже стресно, ти вже в якийсь останній момент такий, все, будь-що буде, і пішов. Так само я колись в дитинстві їздив на Олімпіаду з німецької мови в Черкаси. І ти туди приїжджаєш, в Черкаси, а там всі такі красиві, модні, а ти приїхав з Стального, в тебе такі ботинки на замочку тут застібаються з квадратним носком, брючки, такі, таку курточка. І ти такий лох серед них, а там всі покрашені, прически рвані такі, це ж там 2000-ні. Всі дуже модні, всі по-русски. То в той момент, коли ти по-українськи, з тебе всі сміялися. І ти серед них сидиш, і там вступне слово говорять: діти, зараз перед вами буде Олімпіада, і ви, нехай переможе найсильніше. І ти весь цей час сидиш, чувствуєш себе лохом селюком, і ти хайпером, і ти такий: та пошли ви всі нахер, зараз я вас тут всіх порву. І ти в останній момент кидаєш відкидаєш всі свої комплекси і йдеш в бой. Переміг? Друге місце. Це класно. І не останнє. 100%. Круто. Там кажуть, не перше місце обласним не дають. Тільки тим, хто сам. Так це тому німецькою, да? Я вже забув. Ти ж знаєш, там, де німецькою, там є помилка. Я не знаю, тепер. Там з помилкою, насправді. Текст, там подвійне заперечення. Я давним-давно саме тому друге місце. Взагалі давно просто не практикував німецькою. І коли її не практикуєш, забуваєш її повністю. Так як і англійську, Англійську я вже теж забув. Будуть пісні англійською, до речі? Воно би начебто і треба було би десь якось спробувати. Але мені просто западло, бо я не хочу робити того, що я не відчуваю. Мені хочеться бути чесним, і тому хочеться писати по-нашому. Круто. В кінці програми я ставлю всім гостям одне й те саме питання, і ти дуже класно про музику колись сказав, що музика – це не ти обираєш, що слухати, а музика обирає тебе. Це дуже класна думка, вона ніби така проста, але насправді крута думка. Я думала про свій плейліст, який з роками дуже-дуже мало міняється. Я так розумію, що вона мене захопила і не відпустить, там на могилі реально буде грати там QR-код на цей, QR-код на могилі, QR-код на Spotify. У мене насправді є заповіт, яку музику треба кинути зі мною в могилу. Насправді. І вона не помінялась, що дуже цікаве. Так от, я питаю всіх, яка музика України для тебе в 25-му році, актуальна? І є, вхідні відповіді від усіх артистів. Воно ускладнюється від випуску до випуска. Юля Юріна сказала, що для мене музика в 2025 році в Україні звучить. Крапка. Краще не скажеш. З цими вхідними даними Пиріг і Батіг сказали, що звучить українська музика. Джамала сказала, що музика в Україні звучить по всіх регіонах.
Альона сказала просто блискуче, що це типу мішок Святого Миколая, з якого виймається таке і таке, і таке. Хоч що таке, подожди, бо завалялось є і таке. Тобто, що от на любителя будь-який концепт, стиль, лайф, тобто надзвичайний вибір і нової, і старої, взагалі будь-якої, на будь-який смак. Що це дійсно це от великий мішок Святого Миколая з подарунками для абсолютно всіх. Як от з усіма цими відповідями ти би відповів? Ну, ти класно вже відповів про те, що вона обирає тебе, але от як для тебе актуально звучить музика в Україні 2025 року? Для мене завжди важливо, кожен раз, коли я напишу пісню, наприклад, мені завжди кажеться, що більше я вже нічого не напишу. Я знаю, такий це страх. І ти такий, і потім тобі не пишеться місяць, 2, 3, півроку. І ти думаєш, ну все, батенька. І потім в якийсь момент ти береш, сідаєш на диван, береш гітару в руку, щоб щось набринчать. Бринь, бринь, бринь. І типа, і раз, ну, наприклад, як пісня «Ніч». Угу. От, то я думаю, що в 2025 році українська музика буде рождатися. Це класно. Це супер відповідь, тому що для мене, якщо рождається музика, значить з нами все ок. Угу. Дякую. Получилось. Розказав. Зловив, придумав щось. Дякую тобі. Будь ласка. І тобі дякую. Як тобі враження? А мені теж відповідати? Добре. Добре! Напрочуд добре. Ну це чудово. Дякую вам. Дмитрику, ну тоді до зустрічі. До зустрічі. Бувайте, Наталю. З вами була Наталочка Шльончик-Жищенко в рамках проєкту «Фабрична 12».